До реабілітаційного центру бурих ведмедів нацпарку Сеневир на початку тижня привезли нового мешканця – 18-річного ведмедя Юру. Його було вилучено екологічною інспекцією з пансіонату у Косові Івано-Франківської області. Тварина дуже вгодована, їй важко рухатись, вага понад 500 кілограмів. Однак в цілому стан здоров'я задовільний. Наразі клешоногий перебуває у клітці на двотижневому карантині. Загалом на території центру нині перебувають 33 ведмеді. Привезли тварину сюди, там давали снодійне, один раз. Коли вже забирали на карантині, побуде дві недільки, подивився, ну це ще там якісь на. Ну і далі тварину будемо вже випускати на більшу територію, щоб звикала до природи перш, ну, а далі до інших ведмедів, подружився з кимось.